В Івано-Франківську відкрили Прикарпатський центр ядерної медицини. Ця установа унікальна і передбачає дослідження організму за допомогою радіонуклідів та ізотопів. На відміну від існуючих аналогів, тепер за одне дослідження можна показати функцію органу, як він працює, на відміну від інших досліджень, які показують лише його структуру. Директор центру Андрій Белегай розповідає, що в Європі ці методи застосовують активно. У центрі чекають людей переважно з онкологічною патологією, хоча методи дослідження дозволяють працювати з захворюваннями з кардіології, неврології та нефрології. Тут у повній мірі забезпечують дослідження кісток, нирок та лімфатичної системи. Лікарі, які працюватимуть з пацієнтами, розповіли, що щитувати необхідну інформацію з людського організму будуть за допомогою радіоактивної речовини, яку вводитимуть пацієнту внутрішню вену та в лімфатичну систему. Стверджують, така процедура є безболісною, комфортною, а речовина, яку вводитимуть, безпечною та не викликає жодної алергічної реакції. Загалом, кажуть, орієнтовна вартість діагностики в центрі ядерної медицини складатиме близько 3 тисяч гривень.